перейду на український. Аваков, як вам зручно. Аваков винуватець того, що сталося на даній території. Конфлікт потрібно було не допустити з самого початку. З самого початку не дати йому розгорітися. Інше, коли намагалися дехто прибути на ту територію і почати роз'яснювальну роботу, поліція не допустила їх. Поліція допустила туди Амброскіна, який привіз Тютушню, яку возив він на Майдан, от, і загострив конфлікт. І конфлікт почав горіти ще більше. Вони почали підкидати туди полінячки, от, і конфлікт розрісся до загальноукраїнського великомасштабного. Що далі робить Аваков? Аваков не йде робити, хоче перекласти свої, свої обов'язки на когось. При цьому йде і вказує, як робити міністру закордонних справ, розказує, як діяти Національному банку. От, і в кінці кінців ми бачимо, як поліцейські за допомогою незаконних дій потрапляють у парламент. От що веде? Ми фактично знищили те, що правоохоронна система не працює. От, і при цьому знищили остатки парламентаризму. Там залишились крихти.